Відсьогодні, 10 серпня, у маршрутках Житомира встановили систему автоматичної оплати проїзду. До 13 серпня валідатори працюватимуть у тестовому режимі. Встановлення валідаторів – це одна з умов міської ради до перевізників, які ініціювали подорожчання проїзду. На маршруті номер 26 систему автоматичної оплати проїзду встановили сьогодні вранці. Пасажири часто запитували, чи можна заплатити за проїзд картою, каже водій Олег Гавриленко. Вже зараз буде простіше, у кого є карти, карти житомирянина, так що будемо працювати. Будуть люди задумуватись, на що сідати, чи 4 гривні зекономить. Ці часи теж це гроші, так сказати. Житомирянка Лариса вже давно користується транспортною картою. З її слів, через те, що у маршрутках приватних перевізників не було валідаторів, вона їздила комунальним громадським транспортом. Вона зручна, вона дозволяє не хвилюватися про якісь певні, якщо незручно зайти, валідатори на останні двері, на середні, на передні, будь ласка. В тих транспорті, в якому я їжджу, то вони вже були встановлені, 26-та, ще не їздила, це у вихідний день ми користуємося, щоб доїхати до центру, побачимо. В'ячеслав Байдюк працює водієм на маршруті номер 5. З 6 до 8 ранку з 50 пасажирів лише один скористався валідатором. Ну, сьогодні перший день, бачите, тільки два круги я проїхав. Якщо чесно, беру собі відметку, ділаю, думаю, хто ж тут буде. Ось один круг пройшов, тільки один чоловік по валідатору пройшов. Ну, сам для себе хочу статистику, теж знати інтерес, чи воно щось в реальності буде чи не буде. Те запитують люди, я замітив, знаєте, які уїхали за границю. От. А які тут в основному залишились, ну, вони так, ну, вже бачив, що ситуація і вже так і... Тому що, в принципі, що, вони перед війною заплатили, а тут раз, і не знаємо, куди що робити. За словами заступника Житомирського міського голови Олександра Шевчука, валідатори встановили на всіх автобусах приватних перевізників. А це понад 120 валідаторів. З перевізниками була попередньо направлена всім листи, що з зобов'язаннями встановити систему автоматичного оплати проїзду в всьому громадському транспорті. Є невеликі технічні збої по деяким валідаторам, по деяким транспортним засобам, але на кінцевих виправляється все. І далі, ну, зараз і Житомиртранспорт працює, і управління транспорту відпрацьовує. В принципі, поки все працює. І щодо ремонту валідатора, якщо він пошкоджений навмисно, ще якимось випадком, або затік водою, або ще що, да, звичайно, це за кошти перевізника. Якщо це якісь технічні збой, програмно щось, то це робить компанія, наше комунальне підприємство «Житомиртранспорт». У разі несправності валідатора з 13 серпня житомиряни сплачуватимуть за проїзд 4 гривні. Аліна Домбровська, Тетяна Беляк. Новини на Суспільному.